Вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини. У студії для вас працюю я, ведуча Анастасія Чичко. У ці хвилини в обласній бібліотеці для молоді тернопільська художниця Наталія Фугель презентує 30 картин під час виставки «Життєві етюди». Наталія Фугель – вчитель образотворчого мистецтва. У свої 18 років отримала звання майстра народних ремесел. Вона – учасниця художніх пленерів на Тернопільщині, Херсонщині, Рівненщині та у Києві. Співпрацює з арт-резиденцією імені Назарія Войтовича. Виставка її робіт діятиме в обласній бібліотеці до кінця вересня, повідомила завідувач Тернопільської обласної бібліотеки для молоді Ірина Береза. Більше 30 робіт представлено сьогодні. Скільки часу? Зібрані роботи і 17-18 рік. Є буквально декілька робіт 2016-го і 2012 рік. Тобто це за різні роки зібрані ті роботи, які були мені в вільному доступі, які я могла до них, не потривоживши власників, нових власників робіт, взяти і на експозицію. Це є живопис, олійний живопис, буквально лише 4 роботи графіка, кольорові олівці, пастель на кольоровому фоні. А все решта – це олійний живопис. Зараз на відкритті виставки працюють наші кореспонденти, тож більше про це дивіться у випуску новин о 17-й годині, або ж слідкуйте за оновленнями щодо цієї події на нашій фейсбук-сторінці «Новини ТТБ Обласне радіо». Сьогодні перший день змагань всеукраїнського фестивалю юнацьких та учнівських команд КВК «Жартиця», що відбувається у Затоці на Одещині. У ньому беруть участь понад 30 команд з різних областей України. Від Тернопільщини за звання найвеселішої і найкмітливішої команди бореться збірна команда Тернопільського правового ліцею номер 2 «Кадри веселого народу». Її керівник Наталія Білоус, яка зараз перебуває у Затоці, розповіла, яка програма на сьогодні. Сьогодні в 3-й годині відбудеться таке вже офіційне відкриття, очікується багато нових гостей і, відповідно, сказали, що це зірки КВН, які відомі усім учасникам. І, відповідно, сьогодні нас очікує 5 ігор, зібралися тут близько 33 команд з різних куточків, навіть є Луганська область, ми чекали її дуже з нетерпінням, і Скадовськ, і Херсонська область, представлена Рівне. Дуже-дуже багато і хочу сказати те, що сьогодні команда наша буде презентувати візитівку. Тут західноукраїнський гумор дуже цінується, особливо наша розмовна мова з вами. Вже люблять, нас тут вже дуже багато друзів. І, відповідно, сьогодні ще буде зіграний один конкурс імпровізаційний. Вчора ми отримали на нього завдання. Називається він «Фестивальна дошка оголошень». Зазначив, всеукраїнський фестиваль юнацьких та учнівських команд КВК «Жартиця» проходитиме у Затоці на Одещині до 15 вересня. Завтра, 14 вересня, у Тернополі відбудеться кастинг для зйомок у фільмі «Мій янгол». Це українська стрічка, події, у якій відбуваються у 1945 роках. Спробувати свої сили можуть і професійні актори, і аматори. Кастинг буде проводитись за адресою вулиця Лисенка, 10. Детальніше розповість заступник директора фірми «Кінодністер» Наталія Музичук. 14 вересня відбудеться кастинг на фільм «Мій янгол», який буде зніматися суто за українські кошти, які ми зараз будемо краще шукати і виставляти на різних пітчингах. Крім того, вже деякі є ролі головні вибрані. Відбирається хороша команда, залучаються відомі українські письменники, які будуть допрацьовувати самі діалоги і сам сценарій. Також вже вибраний саундтрек до самого фільму, буде виконувати відомий український музикант, музику Андрія Підлужного, слова Ярмуша, нашого відомого тернопільського Василя Ярмуша, слова до цієї пісні. Події відбуваються 45-го року. Це історичний фільм, на базі створений реальних історій. Це і художній фільм.
Сьогодні в Україні відбудеться прем'єра фільму «Коли падають дерева». Допрем'єрний показ стрічки відбувся у Тернополі вчора. Це перша повнометражна робота українського режисера Марисі Нікітюк. Стрічка – результат спільного виробництва України, Польщі і Македонії. У фільмі йдеться про молодих людей, які намагаються знайти своє місце у світі, розповів продюсер картини Ігор Савиченко. Майже усі актори, які виконують головні ролі, знімалися у кіно вперше. Бюджет фільму – майже 800 тисяч євро. Світова прем'єра стрічки «Коли падають дерева» відбулась у лютому цього року. В Берліні у нас було десь 1900 глядачів. Це професійний глядач, які звикли ходити на фільми з усього світу, на якісні фільми. І ми були у конкуренції з дуже, скажімо так, зірковим складом авторів. І глядач там сприймав нас дуже добре. І от наразі зараз ми виходимо в прокат, а до прокату, ну, важко порахувати, ну, точно вже десь 12-15 тисяч глядачів нас подивилися за кордоном. Прототипом однієї із героїнь фільму «Дівчинки Вітки» частково була сама сценаристка, каже Марисі Нікітюк. У 2013 році був готовий перший варіант сценарію, написала. Фактично, це таке хитросплетіння, ну, як це часто буває, підсвідоме хитросплетіння з того, що мене тривожило в нашому, в мене оточуючому соціумі, в навколишньому і в уявленню про те, як все мало я би бути, і також моє спогади про те, про моє дитинство, скажімо, тому що в маленьку Вітку я одну з героїнь закладала певні спогади з власного дитинства. Сьогодні у Тернопільському обласному художньому музеї презентуватимуть художньо-мистецький проект «Перехрестя культур». О 15-й годині відбудеться офіційне відкриття виставки «Ізраїль в Україні». На ній буде представлено 24 художніх полотна, які стали надбанням Тернопілля. Як розповів директор художнього музею Ігор Дуда, це подарунок ізраїльських митців. Тернопіль став 6-м містом в Україні і першим у західному регіоні, якому передали мистецьку спадщину. Також сьогодні до Тернополя привезуть ще кілька картин, які поповнять колекцію. І на завершення про погоду. Завтра на Тернопільщині синоптики прогнозують підвищення температури до 29 градусів тепла без опадів. 15-16 вересня температурні показники дещо знизяться. Детальніше про це телефоном розповість метеоролог обласного гідрометцентру Оксана Софінська. 14 вересня на Тернопільщині погодні умови будуть обумовлюватися малоградієнтним маречним полем підвищеного атмосферного тиску. Тому істотних опадів цей день ми не очікуємо. Вночі та вранці слабкий туман, вітер південно-східний 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі 10-15 градусів тепла, день 24-29 градусів вище нуля. 15 вересня в зв'язку з проходженням фронту від циклону, який рухається з Балкан на Чорне море, прогнозуються на Тернопільщині короткочасні грозові дощі. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 10-15 градусів тепла. Денні температури знизяться до 18-23 градусів вище нуля. І на цьому у мене все. Більше вам розповість моя колега Марія Котенко о 17-й годині, тож залишайтесь з нами, аби не пропустити. А я ж прощаюсь з вами, бажаю вдалого продовження дня і до зустрічі тут завтра.